Заняття на факультеті іноземних мов ледь почалися. Та об 11:30 в будівлі лунає тривожний сигнал. Після сигналу тривоги чергова телефонує за номером 101. У цей час в коридорах вже з'являються студенти та викладачі. Всі квапляться залишити будівлю. За декілька хвилин до університету прибувають рятувальники та медики. За легендою, у спортивній залі замкнуло проводку. Після евакуації викладачі не дорахувалися двох студентів. Починається операція з їх порятунку. Пройшов пожар. В случае чего у меня упало, треснуло стекло, и на меня обвалились осколки. Попали в голову, ну, оказали уже первую медицинскую помощь. Студенти розуміють, сьогодні це гра, та в житті з таким можна зіштовхнутися будь-якої миті. Тому навчання вважають вкрай необхідними, щоб не розгубитися у разі реальної небезпеки. Естественно, мы знаем, где все эвакуационные выходы, и нам часто напоминают о том, где они находятся. Такі навчання в них проводять два рази на рік, розповідають у виші. Наприклад, у цій двоповерховій будівлі щоденно знаходяться орієнтовно 400 людей. Здебільшого – студенти. Їх безпека на першому місці. Тут треба тримати руку на пульсі. Це життя людей. Ні. Тут треба займатися цим серйозно. Дивоповиходів у нас 5. Все згідно інструкції по пожежній безпеці ми виконуємо. Все у нас знаходиться в відкритому стані. Не знайшли недоліків і оперативники. На гасіння реального вогню вони виїжджають щоденно. Проте, кажуть, такі заклади горять дуже рідко, повчаться регулярно. Головне – ретельно відпрацювати алгоритм дій та разом працювати на спільний результат – спасіння. Проводиться учення, щоб ознайомити і людей, і об'єкти, адміністрацію об'єкта, щоб в випадку пожежі оперативно працювали, щоб були согласування між адміністрацією і пожежною охороною. Учення потрібно проводити, щоб менше випадків було, щоб люди не втрачалися, як діяти в подібних ситуаціях. Ольга Беспалова, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало».